Хмельничанка Юлія Теслюк сьогодні повертається додому з Хмельницького міського перинатального центру. Сина вагою 4 кг 750 грамів та зростом 61 см народила 6 вересня. Бебі-бокс жінка не отримала. Коли видадуть, я не думаю, що воно вже буде актуальне. Дитина виросте, і там все маленьке. Навіть не знаю, чи є смисл писати ту заяву, яка зараз на соцбіз, і бігати за тим бебі-боксом. Якийсь один обман з бебі-боксом. У мене багато чого є, у мене друга дитина, а тут треба коляску купити, кроватку купити. А такі, як одіяло, пелюшки, масилку, ми вже все покупляли, бо без цього в роддом не підеш. Дитина не буде чекати бебі-бокса, щоб витягнути звідти масилку, і соску, і пелюшку. Краще, звичайно, гроші, і кожна мама знає, що їй потрібно в першу чергу купити. Ганна Павліковська придбала найнеобхідніше для доньки Софійки сама, не чекаючи обіцяного бебі-боксу. Я зараз не порахую, бо я кожен день в різні щось брала, я так не скажу вам прям точно суму, якби в один день. Ну, я думаю, що десь так і пішло, 5 тисяч тих, як на бебі-бокс. Звісно, це допомога була б хороша, якби вони були, щоб вчасно. Будемо чекати. Сьогодні у пологовому відділенні номер 1 Хмельницького міського перинатального центру планують виписати 5 породіль. Усі вони писатимуть заяви на отримання бебі-боксів під час виписки. З 1 вересня заяви про те, що пакунки малюка не отримали, написали 62 породіллі. І ми всі очікуємо, і вже персонал, і ті, хто народив, ті, хто виписується з 1 вересня 2018 року, всі очікують пакунок малюка. Думаю, що скоро він буде. На сьогоднішній день ті породілі, які виписуються додому з дітьми, пишуть заяву про те, що вони не отримали пакунок малюка. І на протязі 17 робочих днів вони отримують від органів соціального захисту ці пакунки малюка. Не бачив особисто, не буду говорити, що туди входить, але думаю, що там будуть ті речі, які необхідні мамам в обов'язковому порядку. У пакунку малюка 25 найменувань, зокрема повзунки, пелюшки, безпечні ножниці і брязкальце. В області бебі-бокси повинні були отримати 10 вересня. Про це нам у середу, 5 вересня, сказав заступник директора обласного управління соцзахисту населення Микола Дідек. Перші поставки підуть з 10 вересня. То, зрозуміло, постає питання, як бути тим матерям, які вже народились 1 вересня. Хочу матерів чи батьків заспокоїти, що вони всі отримають, тому цей механізм також виписаний в порядку надання допомоги пакунок малюка. І вони будуть звертатися до управлінь соціального захисту населення. Сьогодні отримати відповідь, коли ж бебі-бокси надійдуть в область, нам не вдалося. Микола Дідик на телефоні дзвінки не відповідав. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини Поділля-Центр.